маємо регіон, який вироблений. Регіон Кахетія, субрегіон Мукузані. Сорт винограду Саперадо. 12 місяців витравка в дубовій борщі. Тобто це дає змогу вину набрати емоційний характер аромату вже в борщі. Якраз в цьому вині будуть домінувати вторинні ноти. Я раджу зробити аерацію. Отже, в чому особливість дубової борщі? Як ви думаєте? Бо вона дубова. Ось так. Це так, це правильно. Що ми візьмемо? Один із цікавих регіонів Іспанії. Регіон Арагон. В цьому регіоні, що ви розповіли, то ще він практично по центру Іспанії. Сполучені на період там 13-14 століття, навіть там до 16 століття, сполучені з іншими регіонами прямого таких там гарні дороги, чи навіть вже в дальнішому залізна дорога відсутні. Доступ до води немає. Вина не продаються на кораблі, тому що прибережні регіони, вони живуть за рахунок того, що вони організують свої вина. Загалом виробляються вина і споживаються всередині цього регіону. Але одна особливість. Спекотний клімат не дає цим винам, які виробляються, пережити навіть рік свого життя. Кінець червня, середина липня, і вино просто-напросто псується. Ну як, що робити виноробом, маючи такі вино? Як ви бачите? Один із напрямків для того, щоб подовжити життя, на той момент вони до бочки ще не добралися, ще вони не використовували нового бочку. Вони додають, один із наших цікавих бренді, правильно, вони міцний алкоголь додають, не дуже закрутив, але ще докидають туди місцеві фрукти для того, щоб збільшити аромати. Такі як грейпфрут, персик, абрикос, апельсин. І утримують той такий, який ми знаємо в цьому світі, як сандвіч. В чому зумиють? Ми зберігаємо без м'якості. Для того, щоб дожити, щоб цей напій дожив до того, коли вже буде нове вино, ще півроку, як кажучи. А п'ють його, коли вони беруть із випивають, вони розбавляють мінеральною водою, щоб не такої холодної алкогольності було. То ми маємо такий напій саме. А якщо підігріти, це вважається? Підігріти зараз добре. Але коли ми це вино будемо тримати, може не будемо ці ноги? Ну воно буде скільше, зіпсовано. Літвець зовсім не читав. І що виходить? З часом ці винороби в любому випадку будуть використовувати додову бочку. Адже заливаючи додову бочку, вино вступає в реакцію із молекулами дуба. Зв'язуючись з молекулами дуба, відбувається керівний процес, який французи називають маріаж. Маріаж з французького переводиться як одружка. То маріаж, мерзче. Одружується молекула вина, одружується з молекулами дуба. Якраз ці речовини, які присутні в дубовій борщі, такі як лагіни, таніни, фенони, сахара і так далі, дають змогу в борщі безпосередньо довше жити. І власне, заливаючи дубову бочку, вино може довше існувати. За рахунок того, що вино вступає в реакцію із дубом. Одна із функцій дубової бочки була, щоб подовжити життя. Ну, звичайно, основна функція
це транспортування. Якщо ми візьмемо, повернемо знову, будемо книжку і здавну історію вертати назад, і підемо до Римської, до Грецької імперії, імперії до Греції, що ми мали єдності автори, яку міг підняти вітер 50, мов кажучи, там, кілограм. 20-30 вона, плюс 10-15 там 20 кілограм багато самої автори. Так бочка давала змогу одній людині транспортувати до 900 літрів вина. Доріть собі розмір, так? Що автор треба насичити, плюс вона крихка, плюс якщо якийсь шалений період вона б'ється, бочка. Бочку, до речі, знаходять першу в 4 столітті вже нашої ери, в Римській. Да, по-моєму, в Римській імперії. Де не використовують натури, а використовують бочки із дерева, які перев'язані дерев'яними прутами. Із дерева. Волосово прутами. Тоді ще розпитали, вони не помагали. Вони, так, да, на той момент перші захисти це безпосередньо були оплетені саме лозою, або лозою, або дерев'яними якісь кінопутні. І це давало змогу середньостатистичному людині, навіть там 500-600 літрів перекачуючи, транспортувати, це вже дав кошти до того, що кораблі трюми переважно загружалися дерев'яними ніжками, а не кирки автори, яку складно було транспортувати. Ось. І знову ж таки ця бочка ще продовжувала життя. Так от, в вині ми зустрінемо так названі вторинні третині аромати. Якщо ми будемо зустрічати в молодому вині свіжі фрукти, ягоди, то бочка нам буде привносити, в залежності від виду бочки. Наприклад, французька бочка нам привносить легкий ванільний. Якщо ми беремо американську бочку, то американська бочка нам надає нотки какао, шоколаду, моко, кавові. Знову ж таки, із витринкою може з'явитися, ну, наприклад, якщо у нас була в ароматі свіжа, стигла слива, вона буде вже підв'ялена, може навіть бути підкопчена, як чорнослива. Аромати свіжої чорної смородини можуть трансформуватися в підв'ялену смородину або в варені. Ну і взагалі ці аромати первинні, вони перетворюються в вторинні, у підв'ялені, підсушені ягоди або в уварені, уварені, зацукровані фрукти і ягоди. Тому, власне, тут ми вже спробували. Нагадую я з цукерки вишня в шоколаді. Легкі натяки на чорнослив і прянощок, а також димок. Димок підкопчений. Якщо ми візьмемо 40 винограду саперані, то дослівно ми його перекладемо як формник. 40 винограду саперані має велику концентрацію оця речовин, яка відповідає за колір. Тому, пивши трошечки більше, ніж бокал саперані, ми побачимо, що наші зуби будуть зсилювати колір. І, власне, нічого страшного, не бійтеся, адже заформуючи там язик і зуби, ну, це ознака, те, що ви п'єте, гарні саме автохтонні саперані, бо якраз у цих формників максимальний кількість у цьому році. Тому, власне, тут дуже важливо, щоб страва, ну, взагалі, якщо ми будемо брати принципи ендогастрономії, то якщо ми маємо більш легшу страву, наприклад, візьмемо, ну, рибу, дератор, вона більш жирна, тут вже залежить від соусу, який ми приберемо, але, як правило, це більше щось легше. Тому до цієї страви бажано підібрати легше, яке має гарну кислинку. Наприклад, кість. Якщо ми взяли би
кацетелі певні, то винове домінувало б на страху. І це не давало змогу нам розробитися. В іншому випадку, якщо ми беремо більш насичену страву, давайте візьмемо стейк на мангалі з прянощами, з перцями, і візьмемо якийсь легенький вино, такий як піно нуар, дуже лайк, то на фоні цієї страви воно зробиться. Тому, власне, нам треба підбирати під страву такого плану, насичене, потужне, бажано, витримане у дубовій гості, тому що дуб нас теж приносить танін, в'язкість. І ще великий плюс те, що ці вина ми можемо придбати і положити для витримання. Це вино хочу, щоб полежало кілька років, або, наприклад, там когось дата, весілля, народження дитини, чи ще якісь там випадки. Там хочуть відкрити там через 10, 15, 20 років. То я для того раджу вина, звичайно, в ідеалі це там винний погріб або винний холодильник. Але не завжди є змога всі це все зробити. Тому, власне, в жодному разі вина не залишається в тому приміщенні, де найбільше коливання температури, де є аромати, посторонні. Можна кажучи, це не можна. Можна закрити, поставити в холодильник. Це якщо ви відкрили. І зранку допити. То ви ж не відкрили? Це вино витримувати там 10-15 років. Дуже добре, це ми наступне. Я просто вам скажу зараз це. Це про відпенка. Обов'язково. І про дрон теж. Тому, власне, для того, щоб... Тому, власне, щоб вино мало змогу пожити довше. І ви хочете, щоб воно розкрилося 10-15 років, забирайте його з кухні, тому що там найбільше перепад температури, там ви смажите рибу, там цибуля, там завжди якісь там речі, які вино через скоро набере, і потім ви можете все забрати. Це не важливо. Найкраще взагалі в якусь шафу, де не менше попадає світло, ну якщо вже немає там шапи, немає куди поставити, просто підліжко в стані. Це найкраще місце, де можна буде зберігати, якщо немає якоїсь шапи, чи є кімнатка, чи холодильника, вино, де можна це зберігати. Наступне наше вино, яке зараз у вас в бокалах, це теж витримане у квеврі. Причому витримали не досить довгий час, воно витримали протягом 2 місяців. 2 місяці у квеврі, що дає змогу нашому саперові бути більш ніжним, більш делікатним, більш елегантним. До речі, тут не знаю кому попав, можу запевно мені. Тут є осад. Не переживайте, коли ви побачите в пляшках осад. Або зараз можна дати вам пізніше, чи не можна подивитися. Осад – це солі, винний кислот, називається тартрат. Власне, тартрати, вони випадають в осад в будь-якому випадку, коли воно витримується. Або є перепад температури, або є досить така довга витримка. Сподіваємо, взагалі під час броніння, під час витримку домову бочки, ці солі винний кислот посідають всередині бочки. А якщо у нас пляж, з часом з витримкою, вони будуть схожі на якийсь такий невеличкий пісочок, чи кардин на сіль, на смак солоноватий кислота. Нічого страшного немає в цьому,